Ледь не вбили заради грошей. У селі Дрогобицького району зранку на бабусю напав чоловік. Розбійник заховався у стайні, і коли 78-річна жінка зайшла обійти корів, він напав на неї. Зловмисник душив пенсіонерку та кілька разів вдарив її по голові. І робив це все заради грошей. Дивився на дворі, там рукавиці чужі, жовті рукавиці. Але я байдуже. Я до стайні, а мене хтось раз і звалив. Давай мене душити, давай гроші, каже. Я кажу, я гроші маю, я тобі все дам. Кажу, я тобі все дам. Кажу, хіба не души мене на смерть? Кажу, я не хочу таке в смерті помирати. А він ні, він далі душить. Я жива лишилася, я така рада, і я вся в крові була. Причетність до скоєння даного злочину був встановлений раніше судимий один з мешканців Дрогобицького району. Його затримали та вже повідомили про підозру. Нападнику загрожує до 12 років тюрми. Зайшов до сусідки, її побив трохи, більше нічого не робив, обернувся і пішов геть. Я свою нову здаю.